яка за смаком, да, яка за смаком нагадує свинячу грудинку. Ого! Просочена спеціями, соковита і ароматна. Для щічки тушкованої цибулині підготуйте свинячу щоку, часник, моркву, перець чілі, чорний перець горошком, духмяний перець горошком, лавровий лист, паприку, сіль, свіжий чебрець, олій та цибулиня. Свинячу щічку ми будемо тушкувати в лушпині з 10 цибулин. А, як цікаво. Надійко, я просив тебе заготувати цибулиня, ти пам'ятаєш? Обов'язково, і я це зробила, будь ласка, візьмі на задньому столі. Воно надасть золотаву скоринку і неперевершений аромат. Перш за все, нам потрібно взяти друшлак і промити цибулиня під проточною водою. Нам потрібна кастрюля на 3 літри. Набираємо в неї 1,5 літра води. Оленко, викладай сюди цибулиня. Накриваємо кришечкою. І доводимо до закипіння. А ми тим часом займемося щічкою. Свиняча щічка вагою 1 кілограм 600 грамів. Роздіймо вздовж навпіл, не дорізаючи до кінця 1 сантиметр. Це просто. Надійко, а ти поки ще візьми моркву, почисть і розріж навпіл. Нам треба зробити з неї книжечку. М'ясо, до речі, найкраще нарізати спеціальним ножем, який так і називається – ніж для м'яса. Такі ножі виготовлені з першокласної нержавіючої сталі. Ножі для м'яса довго тримають заточку і при цьому стійкі до появи сколів та пошкоджень. Великий вибір ножів для м'яса є в інтернет-магазині, де їх можна легко та швидко замовити. Отже, тепер всередину вкладаємо морквинку і згортаємо. І тепер завертаємо як можна плотніше. Надійко, потрібна вам кулінарна нитка. Є така. Перематувати? Так, да, звичайно. Ми щільно обмотуємо рулет. Тепер беремо нитку. Ось так. Тепер беремо, бачиш, ось так ми. Раз. Так. І тепер сюди повернемо. Отже, ми бачимо, вода вже закипіла. І занурюємо. Отже, додаємо столову ложку солі. І, до речі, сало візьме солі стільки, скільки йому потрібно. Покладемо 3 лаврових листочка. Я покладу 5 горошин чорного перця і 3 горошини духмяного перця. Варимо щічку 1,5 години. 1,5 години пройшло, знімаємо щічки з вогню. Ми залишаємо в цьому відварі на 1 добу. Тобто готові-ли сутки ждать? Я відварив щічку заздалегідь і приніс з собою. О, молодець! Вона вже насичена, вона відстоялася, охолонула. І тепер виймаємо, прибираємо з рулета нитки і забираємо морку. Ми візьмемо ступку, візьмемо 1 чайну ложку солі, 5 горошин чорного перцю, 1 чайну ложку паприки, 1 столову ложку олії і листочки з 5 гілочок чебрецю. І це все потрібно перетерти. І зараз ми цією кашицею натрем щічки. Кладемо її шкірою вниз. Тепер натираємо ось так. А, внутрі. Внутрі гарненько. Натерли і робимо ось такі проколи. Ось так. Вмикаємо духовку на 200 градусів. 200. Надя, почисть, будь ласка, 5 зубчиків часника. Часник. Всі ці спеції мають піти на цю зверху. Спеції так пахнуть. І я натираю щочки. Ну, що, може бути, мені рідніше і ближче. Давай нам часник, Надійко. Даю вам часник. Ми беремо оці кусочки і вкладаємо. Я коли чистила його, розчавлювала, і тому вже зручні шматочки для того, щоб шпигувати. Ось тут залишилось. Надійко, ти ще, будь ласка, почисть і наріж чілі. 1 штучку потрібно нарізати тоненькими слайсами. І тепер біля чесничка, отак вздовж викладаємо перчик чілі. Так. І красиво.
Ой, а запах, слухай, так? Поєднання чеснику та перцю – це… А бажаю. І згортаємо. Тепер беремо кулінарну нитку. Нитку. І знову обв'язуємо щічку ниткою. Надійко, приготуй, будь ласка, деко і застели його пергаментом. Із задоволенням, адже в мене пергамент із двостороннім силіконовим покриттям. Воно абсолютно не шкідливе для харчових продуктів, тому ми з легкістю запечемо на ньому щічку. Легко та зручно. Бачиш зараз, як зручно? Різати не треба, поклала, все є. Викладаємо шматок. На деко. Відправляємо в духовку на 20 хвилин при температурі 200 градусів. 20 хвилин пройшло, можемо діставати рулет. Ура! Боже, ви посмотрите! Слушай, ну який же він румяний! Тепер ми зрізаємо нитку і нарізаємо шматочками. 1 сантиметр. Боже! Боже, знаєш на що? На копчену грудинку. Ніжна. Взагалі не відлічить, правда? Це супер. Тепер ви знаєте, що покласти замість ковбаси на бутерброд. Дякую, До речі, холодною ця закуска буде ще смачнішою. Вона добре зберігається.